Що, Слав, купив авто на авторія і знаєш про нього все? Ні. Бо авто там реальні та перевірені. Перевірені? Юридично, технічно та по ВІН-коду. Та все ж ти не знаєш, навіщо колишній власник вікна затонував. Щоб у носі колупатись. Хе-хе-хе-хе-хе. Ти так не будеш? Ні. Молодець. 16 видів перевірок до того, як ви зробите вибір. Авторія. Знаємо все про ваше майбутнє авто.